Клаб – командир відділення механізованого взводу у 105-й окремій бригаді тероборони ЗСУ. Чоловік каже, пішов до військкомату з початком повномасштабного вторгнення – 24 лютого. Довго сиділи, чекали розпреділення. Переважна більшість бригад вже були повністю укомплектовані. Нас відправили ще заночувати додому. І 25 числа я потрапив вже в 105-ту бригаду територіальної оборони. Я тоді потрапив в роту контрдиверсійної боротьби, і з 25 лютого з вечора я вже був в складі оборони Тернопільського аеропорту. З 2014 по 2016 рік Клаб працював заступником директора галузевого державного архіву СБУ. Буду щирий, якщо я скажу, що 99% я навчився вже перебуваючи в лавах Збройних сил України. Чоловік отримав поранення 26 березня. Він згадує, як це було. Я на власному прикладі переконався про те, що своєї міни ти ніколи не почуєш. Ця міна, яка летіла по мені, я її якраз не чув. Я був захований в бліндажі біля дерев'яної стіни, і вона акурат прилетіла, ну десь отак мені над головою, вона вдарила в стінку бліндажа, ну тут якісь такі сліди поранення. Це, власне, вторинні осколки, тобто це не осколки самої міни, це осколки деревини. Та? Але вони такі досить противні, бо якщо осколок металічний, ти його можеш чи пінпойнтером, чи на рентгені побачити, дерев'яні, вони там ще в Чугуєві потім в госпіталі дуже довго мені їх виймали. Клаб – командир бойової машини. Каже, цим авто приїхав Донеччину, Харківщину та Сумщину. У нас вже ж є таке поняття, як там умовна ротація. Керівництво і командування відпускає там на кілька днів для того, щоб помитися, попратися і закрити питання, які ми не можемо закрити на позиціях. Ну, власне, сьогодні питання загнати цю машину в ремонт, а іншу машину забрати з ремонту. На війні чоловік захопився фотографією. Каже, найбільше любить фотографувати природу. Не всі люди зможуть чи захочуть піднятися в 5-й ранку, їхати 80 кілометрів на кордон України і Росії, щоб десь там в соняшниках зустріти сонце. Та? Ну, якби така собі ідея. А я безпосередньо там знаходжуся. Ну так що ж мені не сфотографувати сонце і соняшники, при тому з того, що й виходить якийсь гарний кадр. Тетяна Панченко, Ірина Моргун, Людмила Періг, Суспільне новини, Тернопіль.